Доктор Остап Терлецький Спомини і матеріали доктора Івана Франка. Вміщено у записках наукового товариства імені Шевченка Том 50 1902 рік сторінки 1 64 Читає Євгеній Празм Брушковський. Над свіжою могилою покійного товариша пориватися на написання повної заокругленої критичної студії про нього було б не лише занадто сміло, але й подекуди невідповідно. Де говорить чуття розворушене свіжою стратою, там розум нездібний до холодної аналізи, на об'єктивну оцінку появи покійника ще не прийшов час. Для неї ще не маємо матеріалу схопити на лету ті деталі його життя, що оживають у пам'яті при виді його домовини, доповнити їх по змозі тими документами, які полишились у моїх руках після довголітніх зносин покійником, відтворити на цих сторінках по змозі повну і пластичну його духову фізіономію, ось що хіба я можу зробити. Інші нехай доповняють новими деталями цей образ, нехай оцінюють, чим був Остап Терлецький для свого і для нового покоління. Я даю поки що жмінку споменів і матеріалів. Життя Остапа Терлецького цінне і важне для нас, власне тим, що йому судилося жити і терпіти, і проявляти певний вплив у Галицькій Руси. Пору тяжкого перелому, і в додатку судилося впасти одною з жертв того перелому. Такі переломові хвилі виплуджують дивні парадокси і люблять закривати їх трагізм дуже глибоко. Дивлячись поверхово на появу Остапа Терлецького, слухаючи його звичайно, наскрізь розважних, холодних та. Легким скептицизмом навіяних промов у кружку знайомих, на більших зборах він промовляв останніми руками дуже рідко і не радо його можна було прийняти за що хочете, тільки не за жертву високих ідеальних змагань. Той непоказний, скулений та мовчазливий чоловік, той педант. Що не виходив на вулицю, не завинувши хусткою шиї і не позитикавши вух ватою, той чоловік, що його життя минало правильно, як добре заведений годинник, канцелярія, дешева реставрація, де їв обід, дешева кав'ярня, де пив каву і читав газети, і тісненька кімнатка, де працював і спав, то був увесь його світ. Той, бачилось би, сухий педант та паперовий міль був увесь свій вік непоправним ідеалістом, плекав у своїй душі полум'я високих змагань, жив усе для інших, для загалу і силкувався все життя ширити та розсвічувати те благотворне полум'я в своєму окруженню. Правда, до широкої, прилюдної діяльності він не чув у собі сили, його вроджена скромність та вироблений важкими досвідами життя скептицизм не дозволяли йому ніде й ніколи вириватися наперед ставати на свічнику, виступати з ініціативою. Притім же так мало сторіне моментів нашої публічної діяльності могло мати його повну симпатію. Але все було певно, що де справа була чиста і розумна, де була правдива, безкористовна і свідома праця для добра народньої маси, для підношення освіти, особливо для плекання науки на нашому ріднім ґрунті, там можна було числити на симпатію і тиху поміч Остапа Терлецького. І, хоча ніде він не любив фігурувати в реєстрах співробітників, не любив реклами і ховався зі своїм іменем навіть там, де його праця робила його імені велику честь, то проте його особистий вплив давав себе чути особливо в хвилях вагань і сумнівів, бо тоді, звичайно, він своїм спокійним, але рішучим словом освітлював шлях і піддержував захитаних. От чому ім'я Остапа Терлецького було мало звісне нашій ширшій громаді, І от чому, будущий історик доби нашого національного розвою за останніх 30 літ 19 віку буде мусити присвятити окрему сторінку життю і діяльності Терлецького? Те, що говоритиму далі про його життя і діяльність. Основується почасти на його устних оповіданнях і на моїй знайомості з ним, почавши від року 1878, почасти на його листах до мене і до інших людей, що заховалися між моїми паперами, на уривку його дневника та інших записках, які будуть цитовані, і в кінці на документах більше публічного характеру. Отже, Поперед усього на його друкованих працях та на актах тих процесів, де він виступав як оскаржений, наскільки ті акти мені доступні. Частина перша Я вперше побачив у Петерлецького крізь візитирку тюремної казні і вперше пізнав його на судовій розправі, в якій ставали оба ми разом з Павликом Сельським, Мандичевським, Анною Павликівною та Котурніцьким оскаржені за належання до одного тайного товариства. Про цей процес, в якому зіпхано докупи людей, незнайомих між собою. І позасуджувано не за діла, а за погляди, або навіть за те, що хтось посторонній говорив про нас, або говорячи до нас, висловлював як дезідерат, скажу дещо далі докладніше, наскільки він тикається особи терлецького. Тут зазначу лише, що ж від цієї розправи розпочалася наша знайомість у 1878-сімдесят роках. Нам довелось досить довго жити разом спільно з Михайлом Павликом, і пізніше по його виїзді в Женеву. Та й потім нас від час до часу зводили разом різні літературні та наукові справи. Розмовляючи з ним, я чув не одно про його давніше життя, а в 1883 році між паперами. Які мені вдалося видобути з суду після нашого процесу, я знайшов також декілька пам'яток його молодих літ. Спробую тут переказати дещо з тих матеріалів. Звісно, з біографічних нарисів Покійника, що гімназію кінчив він у Станіславові 1867 року, і що його побут у гімназії був добою широкого розцвіту так званих громад. Серед українсько-руської молодіжі. Ті громади, зав'язувані потаємно з метою самоосвіти та піддержування патріотичного духа, мали між собою тісні, дружні зв'язки, видавали рукописні газети, збиралися на спільні засідання, де відчитувано та обговорювано власні письменні проби, декламовано твори Шевченка та Федьковича. Обговорювано справи народовецьких видань, збирано складки на літературні та просвітні цілі. Духовим осередком того громадського руху була лібівська громада, а головно Данило Тянячкевич, тоді ще слухач теології, натура наскрізь, ентузіастична, здібна запалювати себе і запалювати інших. Він обсилав ученицькі громади листами або з'їжджав сам чи присилав кого іншого на інспекцію. Ми сьогодні ледве можемо уявити собі той запал, що панував тоді серед гімназіальної молодіжі. серед такої ентузіастичної атмосфери виростав і Остап Терлецький і сам був одним з найгорячіших серед неї. Правда, в цій громаді молодих ентузіастів не хибувало і тверезих, практично настроєних голов. Репрезентантом своєї здорової, реальної думки серед Станіславівської молодіжі, був Володимир Навроцький, прозваний між товаришами з гімназії Бузьком. У громадській рукописній газеті Зірка, яку почали видавати молоді ентузіасти в році 1865. Навроцький обняв роль громадського критика. Видаючи перший том творів Навроцького, я мав у руках два номери тої газетки, писані рукою Терлецького. Пізніше я передав їх Терлецькому і не одержав їх назад. Терлецький, що задля своєї пригарної каліграфії та невичерпаної пильності, мав задачу переписувати кожний номер. Писав і вірші, і повісти, і публіцистику і був найплодовитішим громадським письменником. Правда, те, його письменство мало в повній ученицький характер багато гряючих слів, але дуже мало дійсного знання, живих фактів та обсервацій. Не маючи під рукою ані одного номеру зірки, я подаю тут декілька проб його тодішніх писань із захованого в мене Зошита написаного його рукою в 1866 році, переважно оловцем. Зошит у значній мірі заповнений народними піснями, які Терлецький записував на вакаціях у Назірній, але крім них містить також декілька віршів та прозових уривків його власного складання. Ось приміром його допись до Коломийської ученицької громади, що тоді видавали рукописну часопись Голос Народний. Здорові були чесні коломийські громадяни, браття в святі нашій народній ідеї. Простіть, що досі ані один голос Станіслава не обзивався у вашому голосі народному. Простіть, що не повитали вашу часопись ні одним ширим українським словом, не сказали вам до вашої трудної праці ні один «помагай бі». Зато тепер старатимемося спільно з вами, не вбачаючи на ніякі трудності, по-нашому, по щиро руськи, до нашої великої мети йти, котру ви так ясно виказали у вашій програмі. Димна якось же ми завше мусимо вітатися тільки самими сумними, гіркими вістками. От хоч би й тепер, недавнечку тому, бо. Пожігнались ми із нашим другом товаришем Осипом Шавінським назавшим на віки. Один з найуталантованіших, найздатніших між нами, надія всієї отчини і усіх своїх товаришів він так скоро, так борзо улетів в єнчі ліпші краї, лишивши нас осиротілих, неутолимих по його утраті. А та утрата так тяжка, так велика, так поражаюча. Ми, якбисьмо не довірювали один одному, якбисьмо не хотіли вірити, що так добрий, так щирий брат лишив нас навіки. Но коли в останній раз заспівалисьмо йому вічна пам'ять, коли вже увідали смо усипану могилу, тоді аж тоді мусили його вірити, між нами. Нема. І далі йде довго пустосоловна тірада обернена до покійного. Автор зовсім забуває, що пише лист чи допись для Коломийських товаришів і кінчить свою лірику побожно. Вічна я тобі пам'ять, святий упокій душі твоїй. Прощайте, і ви, рідні наші братя. Остафій Туземний. Смерть. Осипа Шавінського мусіла живо трукнути душу молодого Остапа, бо між його віршами маємо також один Осипові Шавинському на пам'ятку. Темний вечір невидненький, летить сокіл молоденький. Летить сокіл підлітає, товаришу пісні співає. Гей, товаришу мій брате, де мені тебе шукати? Це у степу широкому, це у морю глубокому, ні у степу широкому, ні у морю глубокому, але ген в Хамарах високу пробуває твій брат сокіл. Як бачимо, поезія зовсім не оригінальна і форма, і шабльони взяті з трьох взірців Шевченко, Федькович і народна пісня. Власного нічого. Наведу ще віршик Веселеві небеловцеві на пам'ятку. Василь Небеловець, тепер парох у Перегінську, бувший посол на Сойм Краєвий, був членом громади і співробітником зірки. Він був автором статейки Місто Калуш, яку я з зірки передрукував у першому томі творів. Навроцького на сторінках 173-175. Викупай ми, товаришу, глибоку могилу. Найсховаю із собою мою долю милу. Найсховаю, поховаю всі мої надії, усі мої молодії, сни ті золоті. А як потім у студену могилу сам зложусь, то ти мене, товаришу, земленько приложиш. А як мене вже не буде, заплач, милий брате, що ти мусів товариша вірного ховати. Звісно, все це була гра слів без дійсного чуттєвого підкладу. В тім самім коліссі утертих шабльонів обертаються і інші вірші того шиточка: «Барвінок», сам собі, Україні, де читаємо між іншим: Україну, Україну, не раз ще заплачеш, нім ти свою долю, волю у себе зобачиш, є ще не раз плакатимеш. Гіркі сльози лити, нім потрафлять твої діти долі ся добити. Не бачимо нічого власного та щирого і віршику на могилі нені. Терлеський, мабуть, мало зазнав матір і вчасно осиротів. Можливо, зрештою, що сама шабльоновість та конвенціональність його віршування не допускала під його перо. Живіших безпосередніх вражень. На усю його сентиментальність та плаксиву фразеологію нападав у своїх критиках у зірці Володимир Навроцький. Вона неприємно вражала і Федьковича в Остапових листах до нього, коли один свій лист до Остапа він починає словами Панчику, я вас щиро люблю, але ваші ті ради не конче. Важкі досвіди, про які скажемо далі, а певний вплив на Вроцького, вилічили покійного Остапа швидко з тої манери. В пізніших руках він покинув віршувати, а коли й згадував про свою віршарську добу, то завсіди з насміхом, цитуючи як свій архітвір ось яку віршу. На Росі ся два кучері купали один білий, другий чорний. Та й стали один білий, другий чорний, як зоря, полетіли із русою до моря. А коли я було жартом, звертаю його увагу, що там щось та не так із висловом думок, то він з комічною повагою відповідав «Що ж, з пісні слова не викидають, так у мене стоїть, а музи поправляти не буду. Та вже втім, самім зжиточку. В віршах, писаних літом 1866 року, появляється, хоча в шаблоновій формі, перший поважний життєвий досвід покійника, що мав мати глибоке значення для всього його дальшого життя. Молодий ученик під час вакацій закохався в простій сільській дівчині, якійсь Марці чи Марії, в віршах він називає її так і так. Із тих віршів ми небагато реальних деталів можемо видобути про Остапове кохання. Була хата конець села, низенька маленька. В ній з доньку проживала вдовиця старенька, стара вдова, а дівчина, як то та малина так малює в однім уривку молодий учник початок своєї любови, а в іншому ось я характеризую свою милу. Є в мене дівчина, вірна, я, щира я, Що лихим і добрим зі мною ділить, що в журбі в печалі потішить, розважить. Є в мене дівчина кохана такая, при неї не плачу, при неї сміюся, при неї не долю свою забуваю, при неїм веселий, при неїм тішуся, бо я її люблю. Бо її кохаю. На свою любов Устап відразу дивився дуже поважно, не як на хвилеву іграшку, в яку заходить панич Попович із сільською дівчиною. «Закуй, ми соловейку, кілько літ чекати, аби Марцю коханою за жіночку взяти, пише він. В однім віршику з початку серпня 1866 року його лякає думка про близьку розлуку з нею. Тяжко буде, марцонечку, з тобою розходити, Тяжко буде тебе, серце, надовго лишити. Я не здержу то ту хвилю, гірко дуже сплачу, бо хто знає, Марцю моя, це я вже побачу. Прочуття якогось лиха мучить його, Та йому здається, що дівчина сама перестає любити його. Ой, та лях я на могилу, став голову вбити, бо вже мене марця моя пристає любити. Ой, та лях я на могилу, став гірко плакати, бо вже мене марця моя не хоче кохати. Але прийшла бабка днині, стала на розмову, розважила і дала мені пораду здорову. Та не плачте, панеченьку, нема чоту жити. Я вам кажу щиру правду Марця не любити. Дай, Боже, бабці, здоров'я, що м'я розважила. Мене Марця любить душі, як вперед любила. Любовне щастя, полажене старою бабусею, хвилю ясніє вповні. Дня 10 серпня Остап пише. Та складаю співаночки, складаю, складаю, аби знали добрі люди, як марцю кохаю. Та буду я співаночки складати, складати, та буду я, марцю мою до смерти кохати. Хвилями й близьке розстані не лякає його. Хоч жаль тисне за серденьку, хоч розстатися сумненьку, прицінь є в Бозі надія, Же буде моя Марія. пише він 12 серпня. З молодечою пересадою кличе він Серце моє, душу мою, славу мою і віру, усе тобі, Марцунечко, складу на офіру. Він надіється на свого батька, що буде опікуватись його любкою. Як певно, служила в нього за наймичку, як поїду в світ далекий, в далеку чужину, Та на кого тебе лишу, моя марцунино? Та лишу я тебе серце на батенька мого, а він, добрий, не дасть тобі ніч зробити злого. Але дійсність розвіла ті хлоп'ячі мрії. В устаповій неприсутності здається. В м'ясниці 1867 року Марця вийшла замуж. У Станіславові молодий школяр, чув, мабуть, щось про те, що до марці сватаються, що мати силу її йти замуж, і виливав своє горе в віршах. Серце моє, бідне моє, з болю розірвеся, Життя моє. Не виннею в могилу зігнеся. Все пропаде, жаль, надія пройдуть, гей би снились, бо всі вони в тобі, Марцю, всі разом розбились. А я піду отпочити у темну могилу, Щоби більше не згадувать щастя, долю милу. Та за тою шаблюновою фразеологією крилося щось далеко більше від звичайних школярських любощів. Вернувши на вакації 1867 року додому і бачучи свою милу замужем, Остап тяжко занедужав і дістав епіліптичних нападів, що в довших або коротших відступах мучили його цілих 20 літ, і назавсіди злобили його енергію. Розстроїли нерви і звихнули ціле життя. В усних оповіданнях покійний Остап не згадував, що початком його хвороби був упадок народовецьких видавництв, та це був, мабуть, лапсус меморія. Перший крах народовецьких видань був у році 1865, а з Остапових оповідань знаємо, що його хвороба почалася літом 1867 року. Не помогли ніякі ліки, не поміг побуту у горах, здається, в Ферескулі косівського повіту літом 1867 року. По матурі 1867 року хороба погіршилася навіть до тої міри, що Остав був змушений зробити цілорічну перерву в студіях. Це несподівано трагічне закінчення невинної, здавалося би, студентської любові. Треба пояснити певно деякою преддиспозицією його організму до нервових хвороб. Але з другого боку треба мати на увазі тодішні часи і настрій, серед якого жив покійник. Та атмосфера ентузіазму і ліричного народолюбства, що окружало його вищій гімназії, мусила дуже сильно вплинути на його психіку. В його віршах і в прозі. В промовах і листах раз у раз говориться про сльози, про почуття, про ексцентричні події та мрії, відкинувши половину на модну, шаблюнову фразеологію. Порівняння з іншими тогочасними листами молодих громадян могло би показати, наскільки, власне, така слізлива фразеологія була тоді модною, ми таки одержимо як факт значний запас нервового напруження і подразнення молодого хлопця. Додаємо, що зараз при вступленню в той ідейний світ у 1865 році швидко по заснуванню громади. Йому прийшлось переболіти страшну, як йому тоді думалося, катастрофу народнього діла, упадок народовецької публіцистики у Львові. Про те, як тяжко він терпів через це, він не раз оповідав мені, згадую про той момент і в життєписі Навроцького от у ворог, перший том, сторінка 9, малюю його живо в своїй статті. Галицько-руський нарід і галицько руські народовці. Ми, говорить він там про руську гімназіальну молодіж в половині 60-х років, щодня, щогодини виглядали, що станеться щось нового, нечуваного, щось дуже великого, і що то, -то щось. Зробить кінець усій нашій недолі народній, а виведе нарід із вавилонської неволі і віллє в нього самосвідомість людську і народню, добробит моральний і матеріальний, а нас, великих поборників святого Діла, нагородить найкращою заслугою, яку вольний нарід може дати своїм освободителям чистою. Непорочною славою громадською. А тим часом понура дійсність, від котрої ми, мов від злого Духа, втікали на крилах Шевченкової поезії, почала листок за листком, квітку за квіткою зривати з того пишного вінка, що ми сплели собі були з наших поетичних мрій. Упали вечорниці, упала. Мета перша, упала мета друга, упала нива, упала руська читальня, упав руський театр, упала русалка. Понура дійсність тяжко відплатилася руській молодежі. Вона не тільки знищила пляни молодих політиків, але й покалічила їх морально, відібрала їм віру і надію в себе. І ві все чесне і праведне. З Остапової біографії Навроцького ми знаємо, що, власне, Навроцький був тоді серед Станіславівської молодіжі тим, хто своєю енергією і витривалістю піддержав молоді ж, не дав розпастися громаді. Він піддержав і Остапа. Зі зворушенням оповідав мені Сей, як не раз, ходячи до пізної ночі по липовій вулиці, оба вони дебатували про народні справи й потреби, і як Навроцький усе пер на те, що треба з висот Танячкевичівського ентузіазму зійти до низин реального життя та братися до практичної роботи. Та ще в однім напрямі попхнув Навроцький думку і чуття Терлецького. Тодішнє українофільство Галицької молодіжі проявляло себе не лише широкою фразеологією, де раз у раз говорено про могили, степи, море, козаків, жупани, шаблі і інші такі гарні речі, яких молоді ентузіасти ніколи не видали. але також... Модою на козацькі костюми. Хлопці на навпереїми купували сукно, по провінціальних місточках його треба було спроваджувати зі Львова. Мучили кравців, щоб ті видумували козацькі жупани, козацькі шаравари, козацькі шапки та пояси, і з гордушами порадували в тих костюмах у школі і по місті, в церквах і на празниках. І Станіславівці, розуміється, не лишалися позаду. Не одному молодому патріотові коштувало немало неспаних ночей, сердечної гризоти, а то й сліз кравецьке опізнення або недоладна робота. Навроцький і тут своїм ясним холодним розумом умів глядіти крізь сентиментальний туман. Він говорив Терлецькому: Все те панська забавка. Чого ви. Малпуйте козаків, яких ніколи не видали, вигадуйте костюми, яких козаки, може, і не носили. Коли любите народ, то зачинайте любов від того народу, який маєте перед собою. Хочете вдягтися по народньому, то вдягайтеся в ті сардаки, кептарі, опанчі та полотнянки, які носять наші селяни. Тоді й вони побачать, що ви близькі до них. А тепер ви, чи в козацьких одягах, чи в сурдутах для них однакові чужі паничі, та й годі. Ті слова не раз передавав мені Тарлецький, видно, що вони зробили на нього сильне враження, і я не сумніваюся, що під впливом таких і подібних слів його любов до селянської дівчини зробилася надсподівання глибокою та серйозною. Другий факт із його гімназіяльних часів. Про який він часто згадував і оповідав, це його відвідини у Федьковича літом 1867 року. Тередецький хорий на епіліптичні напади проводив літо в Ферескулі над Черемошем, і відси через ріку та через Конатинський верх ходив до сторонця, де Федькович був тоді двірником. тобто, Громадським начальником. Буковинський поет прийняв молодого гімназіаста досить чемно, але по-мужицьки. Він силував його пити горілку, а коли хорий хлопець не хотів, Федькович допік його якимсь добродушним докором, вроді А, ви, панич!» І Терлецький розплакався. Петькович зараз похопився і був весь дальший час дуже делікатний з Остапом. Цей з подивом і радістю переглядав його рукописні твори. Перекладеного гексаметром слово у полку Ігоревим імпонувало йому дуже. Але видобути якийсь руський рукопис для друку, який думала видати своїм коштом Станіславівська ученицька громада, Терлецький не міг. Що найбільше Федькович готов був дати станіславцям свої німецькі поезії. Остап обіцяв йому, що постарається надрукувати їх, і Федькович розстався з ним дуже ласкаво, написав йому віршик на пам'ятку та обіцяв дати свою фотографію. Але нефортунні німецькі вірші були причиною швидкого розриву Федьковича зі станіславівцями. Громада раду згодилася дати наклад на руські поезії і справді видала своїм коштом два випуски коломийського видання, але німецьких друкувати не захотіла. Бідний Терлецький, бажаючи додержати слово, обернувся б до кількох німецьких книгарень з проханням узяти на себе наклад петьковичевих німецьких поезій. Котта в Штутгарті відмовив, а Кампе з Гамбурга та Брогавс з Липська відписали, що мусили поперед мати рукопис, за яким могли би сказати, чи беруть на себе наклад чи ні. Остап, щоб зимі часто хорував, обернувся з тим до Хвитьковича, з тим, щоб все й указав йому номери тих німецьких часописів, де були похвальні згадки про його німецькі поезії. Мабуть, про той пробний їх аркушик, що 1865 року був виданий у Чернівцях. Під назвою «Гедихте». І брався разом з тими рецензіями вислати Федьковичів рукопис до Німеччини, надіючись таким способом довести діло до ладу. Федькович розсердився. Такої ласки я найду і в Паразки, писав він Остапові. Ви мені писали, що вже маєте гроші складені печатати мої німецькі поезії, а тим часом ви пустилися на жебри. Себе кожний дурень потрапив. Тепер я вам так кажу. У цей час маєте мені мій манускрипт вернути. А якщо хочете кого за дурня мати, то шукайте собі такого, як ви самі, бо я уже за старий дурень. Більше не важтеся до мене писати, бо листи ваші не прийму. Так скінчилися короткі зносини Остапа Петьковичем. Частина Рік 1868 Остап задля своєї хвороби мусів павзувати в студіях. В році 1869 він записався на університет у Львові і рівночасно вступив до однорічної військової служби. На його нервову хоробу лікарі дивилися скептично, щоб переконатися, чи він не вдає хорого, його держали пару місяців у службі, і він разом з компанією інших добровольців пройшов усі початкові стадії вояцької муштри, починаючи від кроків, гвергріфів, аж до стріляння острими набоями. Цю службу він відбував у Львові і в компанії був признаний цілковитою офермою, себто нездарою. З гумором оповідав покійник, як при вправах у стрілянню, які відбувалися в великій кімнаті, він раз вистрілив із карабіна, виціливши перед тим добре, а перед самим вистрілом, мимоволі зажмуривши очі, і замість мети повішеної на стіні, трафив лямпу, завішену на стелі. Та не треба забувати, що в часі тої кількомісячної служби його раз у раз мучили епілептичні напади. Військові лікарі, що мали обсервувати його, робили з ним у таких випадках експерименти, взяті з кодексу так званої кінської медицини, припалювали йому шкіру в чутливих місцях за палками, стромляли шпильки глибоко в м'ясо, або поза нігті в пальцях, і таке інше. Переконавшися нарешті, що він не вдає хорого, його випустили з війська. Про свої університетські студії у Львові покійник Остап небагато згадував. Як звісно, він хотів присвятити себе студіям історії і слухав викладів професора Цайсберга, який заохочував його до праці на полі Староруської історії. Ніякого сліду тих львівських студій Остапових не маємо. Та для характеристики його тодішнього стилю подаємо тут виривки з його реферату, читаного пізніше в Відні, певно, 1873 або 1874 років про первопочини великоруського народу, якого початок 4 піваркуші великого формату заховався між його паперами. Цей уривок немає титулу і складається з двох розділів, також нетитулованих, другий розділ, мабуть, нескінчений. Хоча хронологічно трохи пізніший цей реферат дає деяке поняття про то, якими питаннями із староруської історії цікавився Остап і як брався до їх оброблювання. В цілій нашій князівській історії нема може історичної хвилі. Котра б для історії Східної Європи і для нас самих була така важна, як той час, у котрий припадає початок великоруського народу, великоруський нарід під впливом вигідних історичних стосунків виріс у могучу політичну силу, котра, розростаючися по Східній Європі. І наш нарід загорнуло під себе, так що ми у нашій теперішній борбі за народню самостійність дуже часто мусимо боронити свою етнографічну відрубність від нього. Річ, отже, ясна, що питання про початок великоруського народа, про його стосунок до нашого народу, обходити нас мусить безпосередньо. Бо зачіпає за найважнішу суть нашого життя, за наше право до самостійного народнього існування. Тимто, в послідних роках, ми подивувалися з незвичайною, зрештою, справою, що питання оце обговорювали люди політики, що у вступних статтях політичних газет писалися етнографічні розправи, а замість. Політичних питань теперішності обсуджувалися питання історичної археології. Це була анормальність, але анормальність зовсім природна, і для нас, принаймні, сторона політично цього цікавого питання уже рішена. Політичні газети спокійно можуть вернутися до своєї властивої задачі і дальшу дискусію цього питання. Лишити можуть археологам і історикам. Окрім локальної або, так сказати, домашньої сторони, питання це має ще другу сторону, котра під зглядом культурним далеко більше має інтересу. Перед нашими очима розвивається цілий процес формації нової етнографічної групи. Найнеоднаковіші елементи складаються поволи у відрубний народний характер із новими політичними ідеалами, новим соціальним світоглядом. Прослідити, оскільки можна цілий той процес дивитися, як із хаосу неоднакових і противних сил вироблюється поволи новий організм, як із Розкладаючогося і завмираючого давнього життя родиться нове, як усе життя історичне народів входить в рамки всесвітнього життя і розвою, то найкраще завдання історії, і її єдину розумна ціль. Історична критика кількох послідних років дала нам можливість в загальних чертах прослідити процес розвою великоруського народу і хоч почасти розложити його на складові части. Правда, що і тепер і ще ті черти дуже загальні, а часто навіть дуже неясні, але коли звернемо увагу на те, що тільки зовсім недавно історична критика взялася до розв'язання цього питання, то результати, котрі вийшли вже тепер із такої недовгої праці, Покажуться нам хоч почасти достаточними. Коли Костомарів 1861 року писав свою розправу Дві рускій народності, то він іще зовсім справедливо міг сказати, що питання про початок великоруської народності не знав, чи буде, могло, бути коли-небудь залагоджене, тепер уже і на це питання наука почала кидати ясніше світло. От всі вступні міркування добре характеризують усю дальшу письменську діяльність Остапа Терлецького та її основний характер. Характерне тут поперед усього те, що Остап любив закреслювати собі колосальні пляни, яких виконання переходило його сили та й вимагало величезних засобів наукового матеріалу. Характерне також у нього намагання. Зв'язати всяку, хоч би як далеку справу, з інтересами біжучої хвилі, дати їй, так сказати, публіцистичне вістря. В оцьому випадку цей зв'язок зроблений не зовсім щасливо, і автор, бажаючи обняти річ як найзагальніше, забув звернути увагу на те, що з питанням про початок великорусів. Злучені були в його часах дві голосні етнографічно-політичні доктрини московське славянофільство і польська теорія духінського. Нав'язуючи до обох цих доктрин і виказуючи, що в них було вірного а що ні, автор був би справді відповів на одно з запитань біжучої хвилі був би бодай для теорії Духінського міг зробити те, що кільканадцять літ пізніше зробив. Будуен де куртене, виказавши спокійно і вповні основно її ненауковість і політичну шкідливість. Стоячи на тім, що великоруси, мішанина слав'ян і фінів, Терлецький силкується змалювати образ культури і життя давніх фінів, особливо племені мері, користуючись притім свіжими в топору російськими працями Корсакова Меря і Ростовської княжині. 1872 року та Уварово, Міряні і їх бит по курганним розкопкам 1873 року, яких зрештою не цитую. Переходячи писання Жерела, почавши від Йорнанда та Адама Бременського, він вибирає з них усе те, що говориться про Фінів. Щоправда, Жерел він виразно не цитує, отже, видно, бере, звістки їх. І з другої руки. Так само про яку будь критику тих джерел про провірювання звісток одного джерела звістками інших, нема мови. Археологічні досліди він поминає з того поля йому, звісно, лише не названа праця Уварова, та її результати, по його думці, такі непевні, що їх можна зовсім поминути. Далеко важніше для нього свідоцтва літописи, житті святих, етнографії та язика. Він цитує виривки з житті Ісаї Ростовського, Аврамія Ростовського і Ірінарха Ростовського про релігію Мері, а спеціально про її почесть для Каменя Велесового. Каменне покльонство, він. Перейшло від мирі на теперішніх великорусів. А окрім того, перейшла у великоруський нарід, і та характеристична черта, котра так яскраво ріжнить великоруса від українця і на котру звертав увагу Костомарів, а недавними часами Мельников, це перевага венішності, обрядовості, поверховності над вірою, формальності релігійної. Над внутрішнім релігійним переконанням, оце велике число релігійних сект, котре появилися в Великоросії, випливає іменно із того, що вся релігійність внішна, у котрій річ уступає перед формою, лишаючи на боці неясну стилізацію антитези «внішна релігійність і релігійне переконання. Годиться завважати, що характеристика великоруса в такій формі не зовсім вірна, а розріст розколу від самого XVII віку треба вважати чимось далеко більшим і глубшим, ніж боротьбою за двуперстне служення та тригубоє алілує. Ті формальности то були лише бойові стяги. Під якими люди доходили до повної негації сучасного їм церковного та державного устрою як виплоду Антихриста, не забуваємо, що й серед українсько-руського народу в давнину досі бували борби за справи, які ми тепер мусили б вважати формалістичними та далекими від сути дійсної релігійності, приміром, довговікова боротьба за календар. У яким наші старі апологети з комічним патусом бачили ключ царства небесного, свари за те, чи годиться чи ні малювати на іконах Бога Отця, свари, що майже дали були початок секті, яку сучасні вже і прозвали було рогатинцями. Коли обернемося до тих фінських племен, пише далі Тарлецький, Котрі найближчі до загибшої мері, і станемо шукати таких приміт, котрі б помогли нам розширити неясний образ, який ми собі добули із двох перших джерел, із історичних актів і звичаїв великоруських тих губерній, котрих давніше мешкала меря, то перший нарід, котрий нам годен дати найліпшу поміч в цій справі, є мордва. Як догадуються учені, наряд Мордовський становив колись одну етнографічну цілість з Черемісами і згинувшими народцями Мерею і Муромою, Мордва значить по-нашому, люди на воді, а мурома люди на землі значить, мордва була тою частиною одного й того самого народу. Котра мешкали над водами, а Мурома була той частиною того самого народу, котра жила дальше від рік. Про муромців XI віку, біограф муромського князя Константина оповідає, що вони «очне я раді немуші в кладізях умивающейся і сребрениці на нього повергающий, дуплі нам древнім бетві уборусцем убивающе, і самі поклоняющиеся. Коні заклаюші і помертвих хрем'яне плітінє, і дріволазне снім ними в землю погрібаюші, і битви і кроєння, і ліц настрікання і драння творяще. Мещеряки ще й донині тримаються при похоронах того самого звичаю, а мешеряки то тільки перемінене ім'я того самого племена мордва, а Іловайський каже попросту, що мищеря то тільки перекручене слово меря. Від фінів, спеціально від мері, мордви та черемісів, перейняли великоруси і дуалізм, що лежить в основі народних вірувань, і святкування коляди та авсеня або таусеня. Загальний тип обох сих народів, резонує Терлецький, буде такий степень культури дуже низький. Про сю матеріальну культуру перед тим. Не було майже зовсім мови, подекуди ж не вийшов із примітивного биту звіролобства і пчельництва. Їх релігія, така сама примітивна, без поетичної краси, ограничується сухим практицизмом і відзначується перевагою внішньої форми над внутрішньою річув. Вона ще не зовсім вибилася із фетишизму, виробила вправді духовників, але не дійшла до ідолів і церкви. Майже всі оці черти, винявши низький степень розвою релігії і матеріальної культури, ми знаходимо у теперішнього великоруського народу, і легко можемо догадатися, що всі характеристичні черти він переймив від племени фінського. Правда? Наріс Слав'янський, котрий у землі мерського народу розсівся був колоніями, вищий був від туземців під зглядом матеріальної і моральної культури, і для того більше він передав фінському племені свого слав'янського типу, ніж узяв від нього неслав'янського. Але ті черти, котрі його так яскраво ділять від українського і кожного іншого слав'янського народу. Він від нікого не міг переймити, як тільки від того народу, на котрого землі осівся, а тим народом був нарід Меря. На цьому кінчу виписки з цієї недокінченої праці Терлецького вони інтересні не задля своєї наукової стійності, бо майже всі тези терлецького славу, зрештою, мотивовані, обалені новішими науковими дослідами. А виписки важні для характеристики його наукової методи. Ця метода не стільки історична, як радше публіцистична або властиво адвокатська. Автор любить виставити наперед тезу, а потім доказувати її відповідно підібраними фактами та сільлогізмами для історика. Навпаки, важні не тези, а факти і їх значення. Свої факти й аргументи бере Терлецький із жерел та бідручників інкрудо, не вдаючися в їх критику, в аналізі їх значення, автентичності та вірогідності, історик, власне, на ті боки справи звертає головну увагу. Інтересно, що саме такий склад думок виявився у Терлецького багато літ перед тим, заким доля примусила його перейти на права де дедукційний метод. Та зручна інтерпретація тез грає таку визначну роль, частина третя. В часі університетських студій у Львові познайомився Терлецький з молодим дідичем Володиславом Федоровичем, властителем Вікна, що, власне, тоді, під впливом покійних тепер отця Василя Ільницького, Білоуса, отця Качали і інших руських патріотів, знайомих його батька, заманіфестував себе русином, звернув на себе увагу широких кругів. Значнішим грошевим дарунком для просвіти і, ставши в початку 1872 року головою того товариства, опинився по смерті Лаврівського на чолі руського народнього руху і готов був, здавалося, вивести той рух на ширшу арену та як його провідник відіграти визначну політичну роль. Покійник Терлецький швидко зробився не лише секретарем, але й дійсним приятелем Федоровича. Він упорядкував гарну домашню бібліотеку і інтересний фамілійний архів у вікні, прилагодив до друку вибір афоризмів покійного Івана Федоровича, списав з оповідання пані Кароліни Федоровичевої, матері Володислава, Її спомини про її мужа, і взявся був лагодити до друку великий філософічний твір Івана Федоровича, що по його смерті полишився невикінчений у множестві копій та перегрібок. У Федоровичевому дворі у вікні пробували літом талановитий маляр і письменник Корнило Устіянович, покійний Володимир Ганкевич та інші русини. Велися широкі розмови про всякі справи, наші молоді ентузіасти могли тут чути не одно інтересне від господаря, що, пробувши довший час у Англії, знав добре тамошні відносини і, власне, викінчував книжку про народні шкільництво в Англії. І хоча з надій, розбуджених виступом Федоровича в руськім народовецьким таборі, не справдилось нічого. В значній мірі задля політичної і соціальної недозрілості наших народовців, то проте призінь між Федоровичем і Терлеським не порвалась, і Федорович став Терлецькому в пригоді в ту тяжку добу, коли від нього відвернулися його давніші супартійники. Федорович, колишній вихованець аристократичного військового закладу Терезяну, маючи Численні зв'язи і знайомості в високих сферах у відні, причинився разом з професором Цайсбергом до того, що Терлецькому, по скінченню університету у Львові надано місце урядника при Цисарській Королівській університетській бібліотеці у Відні. Посада була скромна та все-таки запевнювала молодому студентові удерження і давало йому можність при обов'язкових заняттях. Засісти до наукової праці, до якої ради і вказівки давав йому професор Цайсберг, власне, також перенесений до відня. Не знаю, чи Цайсберг дав йому, чи сам Терлецький, не бажаючи губитись у старовині, вибрав собі тему реформи Йосипа II і їх вплив на соціальні і національні відносини в Галичині. Досить, що в відні Остап починає збирати матеріал для цієї праці. Та його натура була експансивна, любила широкі горизонти та узагальнення. Не диво, що праця про реформи Йосифа в його уяві розросталася чим раз ширше, її межі губилися десь в неозначених просторах. Збірка виписок, що мали служити матеріалом, для неї росла і росла, а тим часом нові обставини, серед яких він опинився у відні, втягали його в свій вир і відтягали від кабінетної історичної праці. В Відні існувало ще від 1868 року академічне товариство з народовецькою маркою Січ. Не вважаючи на своє історичне ім'я та на осередок великої столиці, в якій живу те товариство, було воно зразу такою самою ротенською організацією. як і ті, що були у Львові та сама тісна зорість, боязливість та гіпокризія, той самий страх перед свобідною думкою, дбання про кар'єру та шумна фразеологія як здавкова монета. Остап, що прибув до відня восени 1872 року, через рік був вибраний до виділу цього товариства, швидко збридив собі життя в ньому. Вже в лютім 1873 року писав він до Мелітона Бучинського: Про Січ не пишу. Я виступив із виділу і із Січі. Не мав в ній що робити, а до співу і до танців я не вродився. Дуже я тепер розіртований, боюся, що він не впав у свою слабість. Але повітрі великої столиці небезпечне для таких організацій. У їх затхлі кутки люблять залітати свіжіше повітря. Так було і тут. Зваблені грімкою історичною назвою, до Січі почали заходити проїжджі українці, приносячи з собою російську начитаність та пристрасть до дебат. І в лоні самої Січі почали впроваблюватися люди, що не їли даром університетського хліба, віддавалися на усі серйозно. Не для посади та кар'єри, такі люди, як Іван Полюй, Іван Горбачевський та інші. Вони творили зразу тиху опозицію проти шумного, кнайпового життя Січі і проти Галицької Рутенщини, хоч і в народнім одязі. До них пристав її Остап Терлецький. Він мав те, чого не мали вчені-спеціалісти спеціалісти, вмілість приєднувати, запалювати людей. У Січі розпочалася боротьба, витворилися справдішні партії: старша консервативна і молодша поступова. Головну битву, зведена в маю 1873 року. Почалось з дуже характерного приводу. Поступовці домагалися заснування в Січі читальні і переміни Січі з товариства Забавного на наукове. Консерватисти противилися цьому. Горячі суперечки тяглись пару вечерів. забирали голос майже всі члени хто про, хто контра, в кінці, промовив Терлецький, його промова була, мабуть, приготована наперед, бо між моїми паперами знаходиться її текст, правда, не цілий, та все-таки досить просторий. Серкуш паперу досить великого формату, записаний з усіх чотирьох сторін. Брульйон. Я подам тут із нього деякі уступи. Мої панове, говорив Терлецький, якби який чужий чоловік, не розуміючи нашої бесіди, бачив, що ми оце другий вечір провадимо таку оживлену дискусію над якимсь питанням, то він, певно, подумав би собі. Що це мусить бути дуже важна справа, коли для її полагодження майже всі члени забирають голос. І якби він запитав котрого з нас, чи це справді важна справа, про яку ми говоримо, то мені видиться, що кожний з нас казав би йому, що це справа дуже важна, котре чи буде сяк, чи так рішена, матиме дуже великий вплив на дальший розвій усього товариства. Бо нарік кермувати будуть товариством ті люди, котрих погляди всі дискусії виборуть собі більшість. Може би той чоловік трохи здивувався, якби ми йому на питання, що це за справа, сказали, що йде тут у заснування читальні в товаристві, котрого члени то найкращий цвіт народньої інтелігенції? І я не знаю. Як кому, а мені було би трохи стидно, якби я мусів виявлювати йому, чому справа читальні для нас така важна і чому найкращий світ нашої інтелігенції ще донині не додумався гаразд до того, що йому читальні потреба. Мені тим більше було би стидно, бо він, може, не схотів би повірити. Що в теперішніх часах можна стільки часу тратити на розв'язання такого поєдинчого питання, як заложення читальні. Як то, сказав би він може, в теперішній хвилі, коли на всіх кінцях усівіченого світа молодіж і всі вислічі люди рвуться до рішення найважніших питань життя людського, і стоять на самім переді життя народнього, Можна дибати таку молодіж, котра про всі питання нічого не чула і не знає, котра в своїм духовім життю ще не вийшла навіть поза першу картку політичного букваря. Єсть молодіж на світі, котра в простім народі мусить бачити єдину надію самостійного політичного існування, і не знає, не то вже, що з тим народом робити якою дорогою провадити його до освободження, але не знає навіть, що зробити з собою, де подітися серед бурливого моря історичних перемін? Певно, воно може трохи стидно, де декого це може навіть велике упокорення, але ні, де правда діти. Так воно виходить із цієї, під зглядом культурним, дуже характеристичної дебати. Я дуже пильно слухав кожного слова, що виходило з уст опозиції, аби таки довідатися, що вона може сказати проти такої гадки, як зав'язання читальні і сполучення наукового елементу з забавним у Січі. Повторяю я дуже пильно і уважно слухав, і вірте мені, це не моя вина, коли не довідався від неї нічого. Ви зломите до решти і так уже під упалого духа нашої молодіжі, знеохотите її до праці, зробите з неї людей до ґрунту зупсованих, коли станете її кормити газетами та неморальними книжками, вирвете з її серця до теперішні засади і намість них схочете вложити ідоли теперішнього світу. Вам, зрештою, ціла ваша робота не вдасться, і я. Іменем патріотизму протестую проти неї, говорив тут один товариш. І певно, нащо нашій молодіжі газет та книжок? Усе, чого вона потребує для домашнього обходу, вона вже принесла з дому. Випликана на твердих основах Галицько-руської моральності, вона не потребує ані європейського образування, ані зрозуміння питань теперішньої історії. Що їй до того, що там якийсь Дарвін та Гекель зреформували всі галузи природничих наук, що якийсь секі допорпався до критичної аналізи сонця, що якийсь Штравз знищив до крихти всі забобони побожних церковних моралістів? Що цілі армії соціалістів пруться на всіх кінцях Європи до радикальної переміни всіх відносин людського життя, і що все те не нині то завтра мусить відізватися і в закутках нашої богобоязливої Галичини. Адже ж ті справи ще й не зовсім рішені, а цього ж від руської молодіжі годі вимагати, так каже наша опозиція. Щоб вона свої сили тратила на дослідження таких. Маловажних речей, щоб вона, загалом сказавши, при помочі науки, сама самостійно добувалася до джерела знання і правди. Це може неморально, може нездорово, я на кожний спосіб потребує багато роботи. А руська молодіж живе на світі не для роботи, а для відпочинку. Мабуть, і сама опозиція почувала, що говорить нісенітниці, і для того всі діри свого резонування закрила плащиком патріотизму. Все ж у нас і здавна так. Де логіки не стає, там патріотизмом діри затикають. Та були серед тої опозиції і серйозніші голоси. Правда, і їх аргументація не переконує, але наводить на поважнішу думку. Що ж вони закидають нашому проєктові? Вони бояться, що грошей, може, викинемо дармо, не осягнувши своєї цілі, а ще більше, бояться того, що наша невдача і нас самих, і ціле товариство знеохотить до інших праць, важніших, як зав'язання читальні. Часом одно словечко, що бесідник, може, несвідомо скаже поміж іншими словами. Далеко яскравіше представить усю ситуацію, як найдовші ті ради відеклямовані з шумним і надутим патосом. Чоловік забуде пусті фрази, а те мале, характеристичне слівце дуже довгий час запам'ятає. Таким характеристичним слівцем, видається мені в устах нашої опозиції оце Ми боїмось. Коли добре розважити, то це слово містить у собі докладний білянс усього майже дотеперішнього нашого громадського життя і в Галичині, і в відні. І далі йде недокінчене оповідання про гімназіальні громади та настрій молоді вже в половині 60-х років, оповідання майже дословно перенесене потім у статтю Галицько-Руський наряд. І Галицько-руській народовці, яка таким робом являється відгумоном дискусій і промов, виголошуваних Терлецьким на ріжних зборах членів Січі. Боротьба в Січі скінчилася побідою поступоців. Восени 1873 року головою вибрано Скобельського, а рік пізніше Терлецького. У мене під руками є промова, якою Терлецький дякував. За свій вибір, складав признання праці свого попередника і викрислював шлях, яким думає йти далі. Я буду дуже щасливий, говорив він, між іншим, коли ви віднині за рік так симпатично і приязно розстанетеся зі мною, як нині розстаєтеся з паном Скобельським. І коли я з таким великим задоволенням буду міг дивитися на своє урядування, з яким він має право дивитися на своє, під його проводом зробилися всі ті переміни, котрі ми справедливо називаємо початком нового життя Всічі він найліпше і найщиріше боронив їх, а коли неоднаковісти поглядів змогли в кінці сполучитися для одної громадської цілі. То за це маємо подякувати тільки його глибокому тактові і його безкорисному патріотизмові. Головна робота зроблена вже, і річ цьогорічного виділу буде більше в тім, аби добро придбане дотеперішнім головою і виділом ужити добре на хосен товариства і його членів. Ця робота буде тим тяжча. Що від одного головного діла треба буде перейти до кількох спеціальних, що вимагають більше витривалости, як ентузіазму, більше тихої, дрібної роботи, як великих подвигів. Яка це мала бути робота з промови не бачимо, та в ній знаходимо інтересну характеристику тогочасної ситуації русинів у Відній Галичині? Власне, в тій хвилі. Коли інші галицькі товариства тутешні майже зовсім упадають, наша Січ підоймається до нового життя. Давній ентузіастичний сентименталізм, яким жила руська молодіж у 60-х роках, лишив по собі одно прикре розчарування. Те поетичне життя недавної нашої молодіжі – то був великий політичний блуд. Ми самі на собі мусили зазнати тих гірких результатів, які з нього вийшли. І коли нині, посеред загального громадського розчарування в Галичині підіймаємося до нової праці, то підіймаємося до неї з тим переконанням, що ще кілька літ такого життя, яке нині ведеться в Галичині, і наш нарід безвісти пропаде між наостреними на нашу згубу ворогами, нова. Дорога, до якої перший приклад подає тепер наше товариство, може не буде мати стільки поетичних споминок, але вона певно дасть нам можність добути собі і своєму народові хоч троха тої культурної благодати, без якої нема ані волі, ані щастя, без якої будуть мусили марно пропасти всі інтелектуальні здібності нашого народа, без якої наше життя буде пусте і мертве, як гріб. Автор промови не зрікається патріотизму. Він накликає лише від дотеперішнього патріотизму, що кермувався сліпими чуттями до патріотизму основаного. На твердих підвалинах реальної науки, ясного зрозуміння інтересів народніх, патріотизму розуму, що не шукає невдач, але й не вгинається перед ними. Європейська цивілізація це та тиха пристань, до якої бесідник рад би завести корабель нашого народу. Наука і цивілізація. Заспокоїть усі потреби людського чуття й розуму. До неї, мов у море, сплинуть усі ріки народів і індивідуальностей, і всі зложаться в один образ всесвітнього культурного життя, в яким кожний нарід знайде своє місце і своє значення. Ідеал, як бачимо, досить туманний. Бо ж так воно було від початку віку, що всі народи і одиниці на землі творили в кожній хвилі один образ культурного життя. Втім, лише питання який. Та загалом у тих промовах, у тих широких узагальненнях ми бачимо сліди розмов Остапових з росіянами. Спеціально як стара знайома витає мене фраза, про будуще зілляння всіх національностей і індивідуальностей у якусь загальну гармонію, в якій годі буде розпізнати окремі кружки. Такі думки були дуже тоді популярні між росіянами, навіть між винародовленими українцями, які своє забуття про рідний народ. Та його інтереси силкувались ефектовно прикривати плащем всесвітнього лібералізму, та ще й тим аргументом, що розвій культури і так, не тепер то в четвер затре всі національні ріжниці, зіллє всі національні індивідуальності докупи в одну сім'ю, а в таким разі працювати для розвою одної якоїсь національності це регрес, назадництво. І вони, поступовці, в ім'я поступу покинувши Україну, говорили і писали по російськи, працювали над розвоєм російського, навіть спеціально великоруського народу. Певна річ, горячу любов до рідного народу і близькість до нього, захоронила терлецького від затоплення в інтернаціоналізмі, та з другого боку. Його розуміння європеїзму не було зовсім ясне. Була певна дізгармонія між тим, чого бажалось його гарячому серцю, а тим, що дає і може дати європейська наука, бодай та, яку мав на думці Остап. Серцю бажалося, щоб галицько-руські проведері позбулися пустого резонерства. Щоб народна партія станула на реальний ґрунт і розпочала практичну діяльність серед народа, основала свою політику на соціально економічній основі. Але наукові праці, які він тоді читав і які радив читати своїм товаришам, подавали теорії або зовсім загальні з поля природознавства. Або вироблені на ґрунті великих сконсолідованих націй з високо розвиненим промислом, сильною диференціацією соціальних верств та високим ступнем горожанської свободи тодішній марксівський соціалізм. Що практичного могли дати ті теорії галицькому русинові для роботи на рідному ґрунті? Що найбільше підставу для острої та не зовсім справедливої критики галицьких партій та галицької інтелігенції. Зразок такої критики бачимо в Остаповій статті Галицько-Руський Нарід і Галицько-Руські народовці, друкованій 1874 року управді. Це, властиво, й не критика, а пристрасний окрик болю та розчарувань, горяче оскарження галицького народовства. Не за його дійсні хиби та помилки, а за ті ілюзії, які давніше щодо нього робив собі сам автор, за ті розчарування, які прийшли з літами. Автор бачить і в політичним, і в літературнім нашим життю крайній розстрій, крайню знеохоту. Бачить Упадок народньої партії, великий індиферентизм серед молоді вже відірваної від європейського умислового життя. Осуд, як на 1874 рік, не зовсім справедливий, бо в Величині, власне, тоді минула вже доба давнього українофільського ентузіазму, і на ріжних пунктах починалося нове духове життя в напрямі до європеїзації. А сей критики, що ж позитивного вказує в своїй статті Терлецькій? Нічогісінько. Крім бажання живих ідей, живих поглядів на світ, крім зазначення потреби працювати над реальними питаннями, над соціальним та економічним положенням народа, хоча про це саме і так само загально говорили народовці ще від початку 60-х років. Специфікації. Що і як треба робити, не бачимо й Терлецького. Не бачимо в нього також перегляду готових сил, що могли б узятися до реальної роботи, ані навіть ясної свідомості того, наскільки малочисленна та вбога інтелігенція може сама причинитися до залагодження соціального питання та піднесення економічного побуту народу. В постуляті до Галицької руської інтелігенції. Дати народові разом із полагодженим соціальним питанням вироблену багату літературу, або навіть просто виробити йому справедливе соціальне положення. Сторінка 54. Ми мусимо бачити ту саму наївність, з якою тодішні російські революціонери йшли в народ для проповіді соціалістичної Євангелії, надіючися, що, почувши ту проповідь, Народ відразу встане і зірве, мов доспіле яблуко з дерева, готовий ідеальний соціальний устрій. Не думаємо винувати нашого покійного приятеля за такий погляд, усі ми свого часу поділяли його поділяли його в деяких моментах такі велетні, як Маркс і Енгельс, пророкуючи, що через 10-15 літ настане велика соціальна революція. І робітники захоплять керм управління в свої руки. Це були остатні пережитки романтизму на суспільно-політичнім полі. Як у літературі, так і тут вони мусили і в нас полишити свої сліди. Хоча у нас ті сліди були дуже невеликі, і, крім кількох звихнених екзистенцій, в тім числі і Остапової, не полишили по собі в нашому національному життю. Ніяких шкідливих наслідків частина четверта. Вже з того, що сказано доси, можна побачити, що течія нової ідейності торкнулись Остапа Терлецького, може, не так безпосередньо бо й формі, як радше б її російській перерібці. В споминах доктора Ярослава Куневського, вмішаних у літературно-науковому віснику 1902 року, книга 12, передано інтересне оповідання Остапа. Про його перші зносини з росіянами, що їздили до Герцеговинського повстання. Відси ми довідуємося про інтересний факт, що тих росіян вела до повстання не охота помагати нещасному поневоленому народові в відзисканню національної самостійності, а наскрізь романтична фантазія основати в герцеговині, освободженій від турків, соціалістичну республіку. Але в числі росіян, з якими в Відні познайомився Терлецький, був чоловік, що мав відіграти значну роль в його дальшому життю. Михайло Драгоманов. Заклятий ворог усякого романтизму і сентименталізму, чоловіку, якого широка інтелігенція безмірно переважала чуття, він зіткнувся з Терлецьким власне тоді, коли усього остатнього. По періоді народовецького ентузіазму наступив період критичної аналізи та зневіри, період шукання живої ідеї та реальної праці. Це був той суголосний ґрунт, на якому здибались оба ці люди, не диво, що вони зближилися відразу. Драгуманову Остап при першій сторіччі літом 1873 року. Несказано сказано бо то був цілком європеєць по своїй науці і ідеям. Михайло австро австроруські споміни сторінка 105. В році 1874 Остап ближче познайомився з широшою громадою українців, бувши на археологічному з'їзді в Києві. Вернувшись з того з'їзду, він помістив у правді. Згадану вже статтю Галицько-Руський народ і Галицько-Руські народовці, що, по первісному пляну, мала бути вступом до ширшого справоздання з київської екскурсії автора, але розрослась так широко, що вдругу автор назвав її замість справоздання з Київської археологічної подорожі, вмішано у Правді в 1874 році. Та й то автор не скінчив її, надрукувавши саму лише критичну, негативну частину ані задатків нового звороту, ані конкретної програми він не пробував сформулувати. Можливо, зрештою, що й сама редакція правди дала йому допізнання, що дальшої частини не могла б друкувати, так як не видруковано кінцевого уступу статті, зверненого проти релігійної традиції. Цей кінцевий уступ. Знайдений мною в автографі Терлецького і опублікований в передруку його статті в літературно-науковій бібліотеці сторінка 6164, був дня 3 грудня 1902 року сконфіскований Львівською прокуратурією. В Києві Терлецький при помочі Драгоманова, зібрав багато цінних книжок для бібліотеки Січі. Якісь три правобережні українці додали дещо грошей на закупну колекції німецьких та інших західноєвропейських наукових книжок. Про це згадує Михайло Дрогоманов у австро-руських споминках на 300 сторінці. Та тут найбільше жертвував сам Остап, маючи відні забезпечене скромне удержання, він усі свої зайві гроші, багні, він далеко більше грошей, ніж мав зайвих, повертав на закупну книжок для Січі. Як чоловік з урядовою посадою, він мав значний кредит у книгарнях і користав із нього, купуючи багато книжок, звичайно, історичного до природничого, почасти балітаристичного змісту. Не диво, що коли пізніше на нього впала звісна катастрофа. Сполучено з утратою посади і пенсії, за ним лишилося звиш 700 гульденів книгарського довгу, що в часі бідування робив йому немало гризоти, які він сплачував потроха серед найтяжчих обставин більш як шести літ. Що ж, до самої січової бібліотеки якої збагачення спеціально україну російськими виданнями покладав собі такою великою заслугою Михайло Другоманов? То я мав нагоду оглядати її 1893 року, і тоді ж висловив свій погляд на неї в народі 1893 року? Бібліотека Січі писав я тоді, на сторінках 135 і 136 і в теперішню пору зовсім невелика. Вона міститься в шістьох невеличких шафках, далеко не щільно заставлених книжками, та все ще не значило б нічого. Далеко гірше те, що вона зовсім недобірна. В її складі відбився ненормальний розвиток товариства, широкі розмахи, в ріжні боки, без видержки хоча б в однім. В часі заінтересування дарвінізмом закуплено декілька праць природничих, виписано гарний дарвіністичний журнал Космос. Та по двох-трьох роках уподобання скінчилося. Виписування журналу перервано на половині року, одержаних випусків абсолютно ніхто не читав, усі номери зв'язано мотузочкою і, як купу непотрібного паперу, зложено на дно шафи. В іншому часі хтось із товаришів вичитав, що виходить цінне видання «Альгемайне дойче біографії. Давайте виписати його. І виписали, одержали кільканадцять випусків і перервали, мабуть, на букві Д. Бо й що було далі виписувати, коли видання є в кожній публічній бібліотеці між підручними, коштує багато, а в додатку в самій Січі абсолютно ніхто ним не інтересувався. Так що вдержані випуски, так само, як і космос, навіть не оглянувши, з книгарськими рахунками під обложками, зв'язано мотузочкою і як другу оздобу бібліотеки, положену на дно шафи, і з часом похоронено під купою всяких так само непотрібних паперів. Взагалі, в усім складі бібліотеки, де добору книжок доконували самі січовики, видно крайній нелад брак провідної думки. Дилетантське хапання в ріжні боки, іноді купування книжок більше для моди, ніж з потреби, брак комплетів, що свідчить про брак постійного інтересу для даного видавництва. Більше систематичності видно в доборі книжок, присланих із Росії, тут справді пізнати, що добирали книжки тямущі люди, ряд видань по історії, кілька збірок етнографічних матеріалів. Українських, великоруських і білоруських дещо книг із обсягу статистики, російського громадського життя, общини і таке інше, ряд цінних журналів поступового напрямку, збірка ліпших російських балетрістів, як бачите, добір такий, що може з найліпшого боку рекомендувати російську культурну роботу. І справді треба сказати, що це власне і була найцінніша часть. Січової бібліотеки, і що, власне, та часть мала значний вплив на розвій літературного смаку в самій Галичині. Особливо російську балетристику читали пильно січовики, а ще пильніше їх свояки і своячки в Галичині. Роз'їздячися до краю на вакації, вони возили звідня твори російських балетристів із собою до Галичини, де вони йшли з рук до рук і дуже часто не вертали вже до першої руки. От тому то власне ся часть січової бібліотеки тепер є тільки масою фрагментів і шматочків з декомплітованих видань. Новіших видань нема. З давніших полишилися хіба розрізнені томи. Про етнографічні, статистичні та інші того роду праці матеріали, прислані з Росії, нема що й говорити. Ними всі чи ніхто не цікавився, як їх прислано з Росії, так вони. Не порозрізувані, не рушені, стоять і доси. Розуміється. Той стан січової бібліотеки, який я застав у 1893 році, отже, рівно 20 літ по її заснуванню, зовсім не може бути докором Терлецькому. Він добре розумів, що бібліотека навіть найкраща річ мертва, коли її держать в руках люди байдужні до науки. І що серед січовиків треба уживити інтерес до книжки, до наукових питань, тоді бібліотека буде справді корисним знарядом розвою. Щоб оживити інтерес до науки, Остап читав реферати з деяких книжок або засаджував товаришів до читання та реферування, або навіть перекладав та відчитував по руськи поодинокі німецькі праці, ми маємо в рукописі його переклад вступних розділів книги Еміля де Лавеле. De la Propriete E de Forum Primitive Vedon Paris of 1874 реферат Dali Referate Zaprat, Lorigin de Croyance Relative à la vie future», Vivuture, Review des de Mond, John Luboca, the Fogeschicht of Tigertum. Entsteyung der Civilization und der Zustand des Menschen Geschlechtes. Mayemoustapohido Referatu Doctor Zaritzku, Zrobono Snow Die Arbeiterfrage. Maimo Vresti Goreferat is Vichetu Hegeli. Über die Schranken der Natur Erkenntnis. Обіг цих рефератів по спеціальним науковим питанням маємо початок статті без титулу, але з написом повитягав із Києвлянина 1873 числа 9196 96 вперед один її устних розказів, де повторено деякі уступи із статті про москофілів і народовців. Кілько ми пишемо і говоримо про просвіту нашого народу. І таке інше. І далі говориться про українських штундистів. Штунда була тоді новим явищем, і їй присвячено було всі чи два відчити. Хто був другий прелегент, крім Терлецького, не знаємо. З уриваних записок Терлецького довідуємося, що ся відчуття дуже не подобалися консервативній части січовиків. Піднялась буча проти цілого виділу. У нас усі, в принципі, найбільше радикали, писав не без іронії Остап. А тільки як хто осімілиться дещо принципу впроваджувати в практику, вони показують свій предовженний галицький цоп і закладають своє вето. Авторові першого відчиту про штундистів пан Бабій закинув, що він ширить між простим народом неморальні засади, і проти самих штундистів завзивав московське правительство до як найостріших мір. Авторові другого відчиту про штундистів пан Бабій також закинув неморальність. В чим лежить його неморальність, ніхто не знає. Оба відчити говорили про соціальне положення нашого народа, виказували несправедливість його соціального становища, тішилися, що нарешті сам нарід узявся скидати з себе шори, в які його вбрали панство і церков, а взивали слухачів, аби вони всю свою увагу звертали на соціальну та економічну долю руського народу. Тут, отже мусить лежати причина недиспозиції нашого інтерпелятора. Але чи справді це такий тяжкий гріх проти моральності, коли хто-небудь із народовців, та ж усі ми називаємося народовці, порушить питання, котре так безпосередньо обходить усі животні інтереси цілого нашого народу, коли би руську молоді, щоб вона роз'ясненню цього питання посвятила всі свої сили. Цей невеличкий цитат характеризує нам духову атмосферу в Січі. В роках 1873-1874 науковий рівень чільних січових прогресистів і рівень опозиції, яка піднімалася проти них. Не можемо знати, до чого б дійшла боротьба тих двох напрямів у Лоні Січі, якби посторонні сили не прискорили розв'язки. А в році 1875-му деякі українські соціалісти надумали розпочати у Відні перше в українській мові соціалістичне видавництво, ряд популярних брошур, почасти оригінальних, почасти перекладених із російського. Терлецький згодився зайнятися допильнуванням видання та деякими перекладами. Здається, що Остап переклав із російського рукопису. Парову машину, бодай початок українського тексту писану його рукою мається між його паперами. До цього видання мав обійти переклад російської сказки о чотирьох братіях, що знайшовся між паперами Терлецького, одначе не був друкований автором правдивого слова був Волховський. Під його фірмою, властиво, під тим псевдонімом, який він мав іще в Станіславівській ученицькій громаді В. Кістки. Вийшли в році 1875, 76 три брошурки Парова машина Про правду і про бідність. Четверту брошуру, правдиве слово хліборобу до своїх земляків, сконфіскувала віденська прокураторія. Забрала, як читаємо в поквітуванню комісаря з 12 квітня 1876 року всього 2000 850 примірників і виточила процес видавцеві та друкареві булгаринові Ковачеву. Це був перший в Австрії, Руський, і загалом другий славянський процес виразно-соціалістичного характеру. Перший соціалістичний процес серба Таушановича був, мабуть, 1874 року в Грацу. Правда, в своїй обороні Остап станов не на загальносоціалістичному соціалістичним становищі, не солідаризувався виразно з поглядами автора брошури, але силкувався вияснити їх і виказати, що ті погляди природний, консеквентний, правдивий висув відносин російського селянства, а надто ще що прокуратурія, виточуючи процес, не знала дійсного тексту брошури, бо опиралася на хибнім її перекладі. Виказані хибності того урядового перекладу займає вступну частину устапового плейдуєя, якого концепт заховався між моїми паперами. Наведу тут його початок. Хлібороба перекладено арбайтер Шановна прокуратурі, інкримінує це слово, думаючи, певно, що виразом разом автор хотів визначити тенденцію цілої брошури. І на цій основі признаючи потрібним підсунути брошурі наскрізь комуністичну тенденцію, але ж переклад руського слова хлібороб німецьким арбайтер зовсім невірний. Бо лишаючи на боці те, що оскільки знаю, німецького зложеного слова арбайтер зовсім нема, бода я не міг знайти його ні в яким німецьким словарі. Так, що воно являється оригінальним вимислом пана товмача, і він сам повинен відповідати за нього перед німецькою граматикою, сама етимологія слова хлібороб не допускає такого перекладу, бо хліб називається брод, а роб робітник «арбайтер», ерцойгер. значить хлібороб у дословному перекладі «бродарбайтер», «бродерцойгер», а далі Ландман Бауер. Словом «бауер» перекладає це слово також німецько-руський словар партицького, сторінка 121. Та й сам «пан Товмач перекладає хлібороб тільки на однім однісінькім місці словом арбайтерсклаве, а всюди-інде, де це слово повторяється в тексті, перекладає його інакше, а то на сторінці 10 «льойте», на сторінках 19, 20, 22, 23 «бауер». Tempto pereklad titulu brošure z občinem nevirni. Titul bechode ne, ne jak hoče, ein wahres Wort eines Arbeitersklaven an seine Landsleute, alsch ein wahres Wort eines Bauern an seine Landsleute. Але пан товмач має якесь особливе замилування до винайденого ним збагачення німецького язикового скарбу. Бо зараз на сторінці 2 перекладає зовсім інше слово, тим самим виразом арбайтер скляви, речення Першому хола і воля ані у його, якої журби чи біди мужицької, перекладає він. Дер ехсти тут hat keinen кумер und кайне Sorgen», das er ein gewöhnliche arbeitsklave wird ein вірний переклад цього речення був би такий der erster genist viele freiheiten und kennt keine bauren sorgen тут пан Товмач слово мужицька перекладав на arbeitersklave а тим часом мужицька прикметники належить до журба та біда мужицька журба значить баурен зорге», баурен кумер». А пан Томач відділив прикметник мужицька баверліх від двох іменників, до яких він належить, зробив із нього ціле окреме речення, і до того ще переклав його зовсім невірно. Кожна руська дитина, що хоч трохи присвоїла собі початки німецької граматики, знає, що мужик значить «бауер», а мужицький значить байверліх. А переклад також слова мужик на арбайтер для мене зовсім незрозумілий. Можливо, що пан Тумач на підставі власного знання економічних відносин русських селян признав себе вправі ідентифікувати поняття бавер і склави. Але тут питання йде не про економічні погляди пана Товмача, але лише про вірність перекладу. А в такому разі пан Товмач мусить держатися словарів. Переходячи до змісту інкримінованої брошури, Терлецький говорить далі: Розуміється, я не можу знати, яку ціль мав автор брошури, можу лише передати враження, яке зробила брошура на мене, коли я читав її. І тут мушу признати, що ця невеличка праця стоїть наскрізь на реальнім ґрунті російських обставин, і прошу дозволити мені мотивувати цей свій погляд. У брошурі маємо два уступи, де міститься різка критика російських селянських відносин. Одно місце на сторінці другій друкованого тексту в перекладі пана Товмача виглядає так. «Зо бі зі зін, лебен вір, зо зузаген, ім хундшутен, он гейн байна нахт, он блосфюсіг херум». Der jetzige Zar hat uns Freiheit versprochen, aber statt der Freiheit gab es so ein Ding, dass, wenn man darüber nachdenkt, so könnte man sagen, es ist ein neues Joch für den arbeitenden Menschen oder eine Peitschenschnur, auf der man sich aufhängen soll. Радо признаю, що ті слова, якими скритиковано селянські відносини в Росії, не елегантні. та проте вони зовсім правдиві. Критика їх зверне проти наслідків, доконаного в році 1861-му знесення кріпацтва та увільнення селянства, і ніхто тямуший в історії російського знесення кріпацтва не може твердити, щоб оті вислови були неправдиві. Короткий нарис знесені кріпацтва покажеться ясно. Далі йде просторий історичний виклад про знесення кріпацтва з різними деталями і цитатами. Потім подано образ громадської, повітової та вищої адміністрації, які підлягають російські селяни, і на цьому уривається Остапів Брульйон. З усних його оповідань про той процес знаю, що прокураторові та й трибуналові байдуже було до російського кріпацтва. Але вони допитувалися про можність соціалістичної пропаганди в Галичині і про враження, яке евентуально, могла би зробити тут сконфіскована брошура. Розуміється, що на все вони не могли одержати ніякої конкретної відповіді і суд присяжних, перед яким йшла розправа, увільнив оскаржених, хоча конфіската брошура лишилася в повній силі. Швидко потім, зрештою, в початку 1877 року. Сконфісковані були у Львові також ті три брошури кістки, що були пропущені віденською прокуратурією. Серед галицької суспільності появи тих брошур викликала великий переполох. Москвофільська публіцистика підняла крик про гнилий західний комунізм і соціалізм, що грозиться при помочі українського слова розбити Росію. З народовців Барвінський добачував у них неперечний вплив комуністично-соціалістичної пропаганди і признав її між нашим народом як у невідповідну і шкідливу. Між іншим тому, що індивідуальний характер нашого народу оказується противним комуністичні і соціалістичні нівеляції. А також і тому, що западний соціалізм і комунізм у дотеперішній своїй формі не може остоятися перед лицем науки у правді 1877 року 164-166. Ще далі пішов другий народовець Тянячкевич або ж буде воля, доказуючи, що українські соціалісти є причепи до соціалістів московських. Попхнуті туди російським правлінням, і що російське правління є один однісенький мотор соціалістичного руху між українською молоддю. Певна річ, автор розумів все так, що в соціалісти пішла українська молодь тому, що російське правління відбило її від реальної патріотичної праці на ріднім ґрунті, між іншим, от хоча б пам'ятним маєвим указом 1876 року. Але були й такі, що бачили в ініціаторах видання російських провокаційних агентів, і стояли на тому, що російський уряд умисно постарався про публікацію соціалістичних брошурок українською мовою, аби мати за що здусити весь українофільський рух. Інші, не входячи в такі далекі комбінації, твердили просто що власне брошури, видані кісткою, були одним із безпосередніх мотивів видання того указу. А консервативний польський час зовсім виразно накивував до російського уряду, що супроти українців, заражених соціалізмом, він повинен шукати опори в поляках, які бжиджу соціалізмом. І в тісніших кругах, що знали, хто криється під псевдонімом кістки, його публікація зробила не дуже корисне враження. Драгоманову не подобалась ані парова машина, в якій він бачив соціалістичний балет, ані брошура про хліборобство, в якій замало було конкретного знання, і яку він пізніше взявся перероблювати. А вже найбільше він остерігав Остапа перед рукуванням правдивого слова хлібороба, заповідаючи що, що прокураторі не пропустить цієї брошури і радячи бодай повикидати деякі драстичні уступи. Виїхавши з Києва на добровільну еміграцію, Драгоманов жив тоді в Відні, де мав намір росісти розпочати видавання українського журнала. Остапів процес показав йому, що австрійські порядки не дають досить простору для такої свободи слова, яку він вважав потрібною для свого видання, і в половині 1876 року він переїхав у Женеву, запевнившися, в Остаповім співробітництві при журналі, що мав виходити на швейцарській ґрунті, з цього співробітництва не вийшло нічого, бо процес 1877-78 років на довгі літа відібрав Остапові охоту і змогу до наукової праці. Отим От то по 1878 році зносини Остапа з Драгумановим хоч йшли ще якийсь час, але були дуже слабі. Оживилися трохи в часі, коли Драгоманов був редактором вольного слова, а потім урвалися на все. Не маючи під рукою ніяких матеріалів для характеристики знозу Ностапа з Драгомановим, я лишаюся тему на боці. Може, публікація переписки Драгоманова, над якою працює доктор Павлик, дозволить з часом сказати про них щось конкретне. Із інших сторін йшли удари на Терлецького за видання тих брошурок. Один з його старших товаришів зараз, з початком 1876 року, писав йому про них з докором, і Остап, роздразнений, відповів різким, може, одиноким різким листом, який йому довелося написати за життя. Дорогий мій друже, писав він, я прочитав ваш лист і признатися мушу, що він для мене дуже велика несподіванка. Такого листу. Від вас я ніколи не сподівався, і я справді не знаю що про нього подумати. Я його читав кілька разів, шукав в нім хоч одної серйозної мисли. Не гнівайтеся, що скажу вашими такі словами, окрім грандіозного тьфу. На вас самих нічого в нім не міг знайти. Дуже легко може бути, що я чого небудь не дочитав або не зрозумів, і тоді, вибачте мені, але так, як мені річ тепер показується, то мені здається, що ви, починаючи лист, хотіли на когось плюнути, що ви справді здоровенно замахнулись до цього патріотичного акту і плюнули собі самому в лице. Можна би сказати, що плювати собі в лице то річ зовсім не потрібно, що її, по крайній мірі, не треба було робити при свідках. Але то би значило бути негатором індивідуальної праці, а я її негатором бути не хочу. Я не знаю, як ви цей мій лист приймете, але будьте переконані, що я ще ані одного листу не писав з таким тяжким серцем, як Сегу. Адже ж я був глибоко переконаний, що. Як би ні склались наші приватні стосунки, ми все-таки останемося політичними приятелями і коли маю ужити з цього слова товаришами і то ширими й добрими товаришами на полі народньої праці. Писати ж до того товариша в таким тоні, в яким я мушу написати відповідь на ваш нинішній лист, це для мене, вірте мені, річ дуже прикра. А не відповісти на нього не можна. Значну від справи, котра обходить безпосередньо мене. Я думаю, що ви мене знаєте вже настільки, що зможете, про мене сказати, що я чоловік мислячий і чесний, що мої переконання теж добре обдумані і чесні. Коли ж я чоловік чесний, і коли я полюбив наріч щиро і правдиво, то як ви можете від мене вимагати, щоб я тоді кривив душою, коли на дорозі мого політичного життя, можу наткнутися на параграфи. Карного права, та я не тільки голову свою, ви ж самі кажете, що вона нічого не варта, але цілого себе із усьою своєю душею і кар'єрою покладу під обух власти, коли того вимагатиме інтерес прави, котру я бороню. Ідуть і йшли ліпші люди під той обух, то чом же не йти мені, а то тим більше, що, як ви кажете, про мене менше. Коли менше, то чого ж ви такого галасу непотрібного не робили. Ви уводно кладете нібито якусь різницю між видавцями метеликів і мною. Після моєї думки різниці тут абсолютно не можна робити ніякої. Ви знаєте, що метелики сі печатані у бідні і що вони без моєї помочі жаль, що поки що тільки чисто формальні, не були б зовсім печатались, по крайній мірі, не бідні. То й не робіть ніякої різниці між нами. Я собі заслужив на ту честь і ви мені того не відбирайте, що мені належиться. Про яке ви оце «октруа» говорите? Кому хто що октруював? Дуже ви, мабуть, братчику, перепудились, того карного права, і, бодай чи не страх, говорить із усього вашого писання. На ваші погляди, на вартість метеликів, нічого мені відповідати. А ви самі дуже добре знаєте, що все, що ви понаписували про них у вашім листі, що все те крайня нісенітниця. А ви, мабуть, знаєте, що всі ті метелики, і ті, що переведені з великоруського і оригінальні, писані на підставі Марксових ісслідувань. і на це вже треба справді багато тупусти, щоб Марксові ісслідування назвати. Теоріями, поставленими самою тупою із соціальних фракцій. Так само нічого відповідати на то, що Нарід гаразд дотепершнє додумався свого суду у всій всячині, яка в цих книжках назгортана, без мисли поставлена і толку, як, наприклад, повстання єднання на діло освободження. Оця фраза писана дуже незрозуміло. Але коли не помиляюся, то ви, мабуть, хотіли сказати, що нарід ліпше знає, як єднатись на діло освободження, ніж ті українські агітатори, котрі забираються до організації соціальної пропаганди. Я абсолютно не можу зрозуміти, як ви щось такого могли подумати і написати. Хіба ж Галицько просвітні дурниці, Галицько попівське товариство Тверезості дають вам право це говорити. І хіба ж що нарід читає такі дурниці, як моралізуючи метелики про світи, науку, ет, що він наосліп суне у товариства тверезости, що він віддає свою землю жидам та рустикальним банкам? Хіба ж це все є ознакою, що він додумався лучше до того, як братися до діла освободження, сміх і сльози? Ви пишете, що видавці не додумались до такої штуки, як організація пропаганди? Ви це кажете? Звідки, ви знаєте, що вони не додумались? Може, звідти, що вони до неї додумались, не порадившись, ні з ким попереду? А ви, коли організуєте товариство Тверезости, радитесь із ким попереду? Це мала бути люта іронія, бо адресат жив у Галичині на провінції, але з організацією Товариства тверезости не мав нічого спільного, Іван Франко. Та вам же ніхто не перечить організовувати соціальну пропаганду в Н. Організуйте її, ви не так зависимі від власти, як я або хто небудь другий. Ви чоловік вольний, ну то й беріться до роботи. Поставили аксіому. Будь у нас люди, будуть і книжки. Вспід головою уверх ногами, закидаєте ви видавцям і забувайте, що вона в величині давно перевернена вспід головою, а уверх ногами. На що печатуються популярні галицькі метелики, як не на те, щоб були в величині люди? Чи ж є лучший спосіб пропаганди, як книжка? Коли хто що перевернув догори ногами, то перевернули, власне, ви. Адже ж річ ясна, що треба сказати будь у нас книжки будуть і люди. А як будуть люди, то такі книжки-метелики зійдуть на другий план, а на перший плян вийдуть люди, а з людьми акція освободження. І як надії можна мати на раціональне провадження діла народнього освободження, коли у нас люди із боязни, щоб не попастись під обух власти, кидають болотом на усіх правдивих і щирих робітників народних? Нарід, котрий має таких оборонців, мусить пропасти. Зампоморочений, заполошений. І, забитий з толку своїм попівством і своїми параграфовими політиками, він як пух марно загине. Не залє його горівка, а залє його уся та мізерія, Галицька, усі ті народолюбці, Галицькі, із заячою шкірою із заячим серцем. О, будай вас усіх із вашим курячим розумом. І так цілий ваш лист такий. Що я мушу усьою душею запротестувати проти нього. Або ви чоловік серйозний, і тоді пишіть по людськи, або ви плюнули на всі ваші дотеперішні переконання, і тоді лучше, не пишіть нічого. Я навів увесь той лист як свідоцтво настрою, в яким тоді, в лютім 1876 року, знаходився Остап. Нам байдуже, до кого він писав от. Так, та на які аргументи противника відповідав, ми підчеркнемо лише деякі власні його признання. Отже, поперед усього він ідентифікує себе в повній з видавцями брошурок і заявляє повну рішучість іти далі тою політичною дорогою, хоч би мав тут положити голову, не лише кар'єру. Все чинить велику честь його характерові, і ми можемо сказати сміло, що від 1772 року це був перший галицький русин, який поставив справу таким робом. Щоправда, розумова оборона зайнятого стапом становища й напрямку не видержує критики. Аргумент Я чоловік мислячий і чесний, значить, і моє діло добре обдумане і чесне, властиво не аргумент, а питання. Особистого довір'я. Аргумент, що метелики, проти яких виступав приятель, не шкідливі, а навпаки, добрі, бо написані на підставі Марксових іслідувань, зовсім нестійний. Тільки одна брошурка, видана в відні, власне, про правду, перероблена з російської брошури «Хітрая механіка, була перерібкою праці не Марксової, але лясальової. Про посередні податки, та й то з Марксовими дослідами сяля Сальова агітаційна праця не мала нічого спільного. Що ж до інших віденських брошурок, то вони, а особливо правдиве слово, хлібороба та парова машина, далеко більше мали в собі російського наївного народництва та бунтарства, ніж західноевропейського соціалізму. Не зовсім справедливо осуджує Терлецький. Ідучи тут за слідами Драгоманова, ті заходи Галицької інтелігенції, просвіти, пропаганди тверезости що силкувалися по довгих десятиліттях повної байдужості, хоч сяк так заблизити інтелігенцію з народом та горнути його докупи. Що ж до докору страху та зайчого серця, яким кидає Остап на свого товариша, то, хоч як він був оправданий. Але той острах у Галичині був зовсім природною появою супроти новості справи та нечуваної досі смілості думок, пропагованих у писаннях українських соціалістів, на минули два роки, а такий самий докір з уст іншого товариша був кинений на самого Остапа.